У Львові сьогодні з'явився рожевий патруль. Працівники поліції озброїлися трояндами і пішли у люди. Квіти дарували жінкам не просто так, а з натяком, щоб ті уважніше ставилися до свого здоров'я і частіше перевірялися на онкологію. Тарас відпрацьовує спецоперацію під назвою «Рожевий патруль». Поліцейський озброєний трояндами і повинен затримувати тільки жінок. Прийміть, будь ласка, оцю квіточку. Сьогодні день боротьби з раком молочної залози, щоб ви пам'ятали про своє здоров'я, не забували перевірятися, це є дуже важливо. Таке ж завдання виконували ще 9 львівських копів. Жінки у захваті. Не очікувала, що повага така дійсно до жінок. Нам дуже приємно від всіх жінок, не тільки від себе. Дуже приємно зранку отримати квіточку. Гарний настрій на весь день буде. Хлопці хороші. Святослав ще ніколи не дарував квіти такій кількості жінок. Емоцію копать через край. Тепер головне, щоб кохана дівчина не приревнувала. Коли даруєш людям квіти, робиш якісь приємні для них, вони посміхаються і відповідно і тобі стає від того якось на душі радісніше. Тобто сьогодні, напевно, заряд позитивної енергії на цілий день буде. Тарас хоч і не має подруги, але використовувати акцію для знайомств із жінками не збирається. На роботі це табу. Коли я про виконання, я не можу знайомитися ні з ким. Я виконую свої обов'язки. А в вільний свій роботи час обов'язково. Увага, дівчат, завжди приємно. Який би ти не був, про виконання чи не про виконання. Медики до такої ініціативи борців з онкологією ставляться без жартів. Бо рак молочної залози – один з найбільш поширених у світі. Рак молочної залози займає перше місце серед онкологічних захворювань у жінок. Проблема дуже актуальна. За останні 10 років ми відмічаємо збільшення захворюваності приблизно на 20%. Анна потрапила в онкологічний центр тиждень тому. Вона не хоче показувати свого обличчя, бо приховує хворобу від рідних. Жінка раніше ніколи не перевіряла молочні залози. Тепер же чекає на операцію. Я чую, що якесь ущільнення у мене наблюдається. Я не зрозуміла, що це. Ну і потім до ранку я епізодично прикладаю і відчуваю, прикладаю і відчуваю, і відчула, що це недобре. А я питаю, чи операція може бути? Може бути. Я кажу, а необхідна чи може бути? Може, навіть і необхідна. У Європі жінки перевіряють свої молочні залози щороку. Таку ж традицію хочуть започаткувати і в Україні. Бо чим раніше жінка виявить пухлину, тим більш безболісним буде лікування. Скоріше звернутися. Раніше звернення в лікарню чи поліклініку, виявлення цієї хвороби на ранніх стадіях призводить до нормальних естетичних результатів, операція і до повного виздоровлення. Тарас та його напарник Святослав роздали цілу сотню троянд протягом якихось 10 хвилин. Більшість жінок зізналися, що до цієї акції ніколи не перевіряли молочні залози. Тепер же обов'язково пройдуть медогляд. Я не перевірялась ніколи. Я думаю, вона потрібна. Я думаю, дієва. Анна ж цілий день провела у лікарні, тож свою троянду від копів не отримала, але саму акцію вважає дуже потрібною. Я проживаю історію, тому я думаю, закликаю просто всіх жінок себе перевіряти, як можна частіше. Тому що навіть якщо нічого нема, то мені здається, що тепер би я обов'язково це все робила.